Читай мене, пиши мене, малюй, шукай в очах прозорі таємниці. Там вицвіла весна, там серпень вицвів, там десь зимує птаха гамаюн. Гукай її, вона знайшла там схов, десь глибоко і звузились зіниці. Пошли їй сон, бо тяжко вічній птиці вмирати й воскресати у любов. Співай до неї 100 своїх пісень, і, може, на 101-й відігріта, вона свій сховок розчахне до світу, і тобі відкриє сотні райських ден. О, не усі, та що тобі до всіх, вона й сама не знає, хоч і віща. Куди вже нижче, і чи можна вище за святість, що ховається у гріх? Гортай ті дена, пір'ячко поніж, даруй їй весну теплу ласкаву. Нехай її забуде вічна слава, нехай вона забуде всі пісні і полетить. А я собі посплю, і долетить, та хто значить до тебе, та ти її один побачиш в небі. Читай мене, пиши мене, малюй.